144 номер, місто Київ, Біон Пантера, під клас дівчата, перше серед дівчат їде, ребята, давайте, треба вам подавати, підтримувати. Старт по готовності. Отак, осторожненько, осторожненько, розкручуюсь по всій схемі. Часом, що змагання проходять у нас за підтримку наших прекрасних партнерів. Дякуємо мотошколі ProBiker, да, в обличчі Роми, які тут також присутні за те, що дає вихідний день майданчик для такої прекрасної позитивної справи, як мотошанкан. Дякуємо ребятам з ProBiker, Діма, Байкбокс, Люда, які допомагають і привіщають нас сьогодні, да, і допомагають зі звуком. Також наш генеральний партнер Yamaha, яка дає вам досвід керування мотоциклом. І в рамках програми Yamaha Experience ви можете спробувати і Yamaha Tenere, і інші мотоцикли, і спробувати їх як в Чонкані, так і в Фетурові. А ти їхати не будеш? Суперприз передбачений. Передбачений це дуже. Кожному етапі ми розігруємо серед найбільш правного учасника, ви дуже поміли нашого партнера. Мой клас почнеться і пойду розмінався. А ти в якому? Ну, звісно, ніякі змагання не проходять без якісного екіпа. Магазин «Джиршок». Опа, там помилка, сонечко на синій конус, на синій дальній конус не заїхала. Ну що ж, ладно, доїжджаємо заїзд. Це і не жалить, но... Дивимось, орієнтовний час, на жаль, не залік, але орієнтовний час, коли на 44, 283. Давайте поаплодуємо.